Коли на уроці тривога, ми зразу 3 секунди нас ще є вдітися, і зразу вчителька стає перша, ми всі йдемо колоною, тихо, не можна штовхатися, не можна говорити. Ми виходимо з кабінету. Тривога не вибирає, вона може бути на перерві, і з черговим вчителем діти йдуть зразу. Вчитель вертається, ще один вчитель вертається до них. Наприклад, я провела урок, я виходжу на перерву, тривога, я вертаюся в цей клас, де я була. Тому що ми маємо чітко знати, скільки дітей зараз є, було на уроці, скільки зараз є зі мною. І перераховуємо ще обов'язково в бомбосховище, тобто, щоб жодна дитина не була десь загублена, якщо це перерва, якщо це урок, це неможливо взагалі. Якщо буде тривога цілий урок, то того року не буде. Будуть задавати таке саме домашнє завдання, яке було на той урок.